side window full. Fuck. Anybody got eyes on? Negative. You have your iPro on? There you go, that's what they need to be doing. Nice. Група має працювати набагато краще, як сім'я. Вони повинні бути як одне єдине ціле, навіть, як кажуть, як один кулак. Мотивація просто шалена. Ми на своїй землі, мусимо її захистити будь-якою ціною, але ми не зупинимося, поки не відіб'ємо нашу землю до останнього клаптика. Це є люди патріоти, це є люди різних професій, це є люди з нестандартним мисленням. Я думаю, що вони покажуть ще набагато кращі результати. Партизанську війну ще ніхто не виграв.